Готується до свята у Скалоті вже другий рік. Загальна справа об'єднала громаду, каже міський голова. Кожен хоче докластися до добробуту міста. У Скалоті ремонтують дорогу. Вже другий рік поспіль місто отримує на це майже 1 мільйон гривень. Очікує цього року капітальний ремонт скалацьку школу, а наступно її ще й добудовуватимуть. Окрім цього, до 500-річчя Скалот отримає новий стадіон. Зараз там облаштовують місця для глядачів, а ще встановлять електронне табло. Взялися вже і за парк, облаштують там доріжки, лавочки та встановлять фонтан. Суму, яку витратять на реконструкцію, міський голова Скалота Наталія Станьковська сказати не може. З міського бюджету витратять грошей лише на частину робіт. Все інше – Тернопільська облдержадміністрація і підприємці. Для міської ради, наприклад, по парку, ми купуємо 44 світильники і ми проводимо освітлення в місті. Це є наш вклад в парк. А все решта, я навіть не знаю, скільки що коштує, тому що люди навіть на це не наголошують. Вони от благодійно працюють, тому що працюють. От. І так само по стадіону. Усі роботи у Скалоті планують завершити до самих урочистостей, які відбудуться 8 вересня. Дивувати гостей свята, запевняє міський голова, буде чим. Працюють тут не лише руками над реконструкціями у місті, а й творчо. Відпочивати тут вміють, запевняє Наталія Станьковська. У нас чудова художня самодіяльність, у нас чудовий будинок культури, у нас чудовий будинок школярів, у нас чудова музична школа. І ми маємо, гордимося вже вихідцями з музичної школи. Завжди в нас козаки, завжди в нас гармати, завжди в нас коні, десь таке козацький дух такий. Ну, я думаю, що повинно бути не гірше.